Усміхаємося, камера знімає. Як ти думаєш, краще руку чи не краще щось? Я не знаю, а, тако, так? Але я тебе не можу говорити. І може говорити, так? Привіт, мене звати А що закроїли, так? Підвищення з допомогою степ-аеробіки можна боротися з Покращити осанку, гнучкість. Боже, ну що я говорю? Я хочу платити. Ні, сьогодні все. Мене звати Юра, я інструктор. Давай ще разочок. Доброго дня. Пробуємо? Презентую вам. Це інтенсивне тренування живота, я не можу сказати це слово. Це інтенсивне тренування. Я там забуваю постійно. Це ви не бачили інших, як знімають. Це хочеться щоразу такі кази. Швиденько говорити чи швиденько? Доброго дня, мене звати. Занять фітнесу в спортклубі Альянс. Клас рекомендований для людей всіх рівнів фізичної допомоги. Стегон та сідниць. І забула. Так зраділа і так собі забула. Класно? Бачите? Спорт спортивної гімнастики і... Чекай. Не-не-не-не. Фітнес-інструктор. Вітаю, мене звати Дар'я. Я злоштую. Все, задом. Гнучкості, спритності і координації. На розвиток фізичної сили. Не фізичної сили, Боже. Ну давай ще раз. Скільки разів це записують дівчата в тебе? М'язової сили. Ну чого ф-ф? Ще раз, без паузи, давай знову. Тільки не здівай мене, коли я треную. Мої краще презентації системної системи. Кожне заняття схоже на запальну вечірку, я збилась, м'язова система, нервову систему. Кожне заняття проходить система вправ, яка спрямовує гнучкості, координації. Боже, собралась. Були такі, що з 2 разів хоча б записали. А також що? А також гармонію. Груповий програм в спортивному комплексі Альянс. Ще раз. Ой, Боже ти мій, що ж так складно? Йога латес. І що? Блін, йога латес. Подивлюся на себе в дзеркало, який. Я інструктор енерговитрат. Блін, ну чого збився, ну так гарно вже йшовся, блін. Давай, нижче, рибочка, нижче! Підтягнути та надати рельєфності м'язам у проблемних зонах. Клас середньоінтенсивний та презентаційний. Так як я своїм клієнтам завжди кажу. Так, що це таке? Зараз всі получите потібали по попі. Візьміть, будь ласка, ваші документи. Ага, студентські, а ви тут не похожі на себе. Ну так, 200 гривень на касу. Дівчатам ходить, так, вам привіт. Ти що таке робиш? Мене звати Юля, і я адміністратор спортивного клубу Альянс. Якщо виникають якісь проблеми, ви звертайтесь до мене, тому що я вирішую все. Я адміністратор. Все, коротше, я йду. Так як ми на Zoom робили. Телефон? Все, Міша, дякую.